Так, ну що, приїхала нам садова мебель. Ось така от. Ну, в розібраному виді. Я попросила ребят, щоб вони нам її зібрали, а вони сказали, що у нас немає времени, ми зайняті. Ну, зараз будемо якось зображати. Мені давно в мене за тесто за этот самий. Замішано, що я буду зібрати. Так що... Тут ось номерки якісь, головне їх не здирати. По ну, це так, як теплиця. Да, це, мабуть, спинка. Ну, так, да, це диванчик. Сказали, що... А що це таке? А, це... А, ну так занесемо. А курчат держати? Ти знаєш, така класна коробка. Починається. Ніяких курчат, хватить з нам. Ось все, він сказав, що... Курчат. З нас хазяйство. Це так, як ми теплицю собирали. Ой, ну що, прийдеться дзвонити дяді Вові, хай приїжджає завтра і допомагає. Що робить на запчасті? Дяді Вова у нас мужчина. Може, соображаєш? Так тут же треба їх повинімати, Іра. Оце одна коробка і все? Дві. А де ще? А під низом. Так, ладненько. Будемо якось соображати. Так, ну що, я скрутила столичок уже, а сестра приїхала, допомогла скрутити, значить, диванчик цей. От, мама нам уже винесла воно каву усю, напекла тих беляші. Бо я хотіла сказати чебуреки, не беляші. От. Лилуся, Лилусь! Луська, так, дівчатка працюють, мама вийшла допомагати, напекла беляшів, каже, я вийду, вам допоможу. А поки вона вийшла, ми вже скрутили, але зараз сестра скручує кресло ще. Там хорошо ті ключі. Я ж не знала, як ним крутити. Альона молодець. Приїхала раз-раз, каже, отак от і отак от. І швидко скрутила, воно хорошо так скручує. От. А я мучилась там другим ключом, трошки скручувала його. Ну нічого. Вже навчилися і садову мебель крутити. Іра, не злазь. Уже злазила. Куди треба йти? Сюди? Та попадеш. Нічого страшного. Навчимося. Тут інструкції. Всякі шурупіки. О. Ні. Інструкції. Легко заходити. Як збирати. Ма, от, і так, знаєте, я не держу, я тільки держуся. Мама. Ти вчиш, що відоця каже, твоє місце на кухні. Я вже там все зробила. Так. Іди, все тут так описується, який шурупік, де куди скручується. Ну, класно. А, так це вже ключ тріщотка. Називається. Да. Ліву, праву може крутити. Та ти що, воно відкручує, ти закручує. Що ти відкручуєш? Зачем мені відкручувати, якщо я закручую? Ма. Так сюди ж закручують, а ти туди йому. Май. Відкручують проти часової стрілки, а закручують за часовою стрілкою. Так до себе ближче підтягнемо. Understand? Жіночка, ваше місце де? На кухні. А що, це воно так буде виглядати? То ми над вами прикалуємося. Та не затягуй дуже тут. Ми її любимо, поважаємо. Ну, інколи прикалуємося. А, що ж таке така? Я думаю, що... Так, ладненько, пішла. Я ще погризу трошки того біляшика. Щас я згризу. Альона, йди пий свою кавусю вже. Я говорю, що... А, я думала, ти мені кажеш помощниця. Думаю, щас догризу вже ж біляш і все. Ой. Смакота. Сестра сіла пити кофе з цим, з тортиком. Гляньте на собак.
Молі! Молі! Сіла. Це ж треба було так примаститися, ну ти розумієш? Що це таке, га? Торт дуже вкусний. Бисквітний то. Молічка. Ой, ти чудо. А що ти робиш? Та хотіла так його чуть-чуть, щоб воно це, а воно не виходить так. Зелень буде. Мама розказує, який я блогер. Так ти рада, що вона блогер? Раніше треба було починати. Раніше, коли? 5 років? Да. Мама мене кривляє. Каже, да, все саме інтересне пропустила ти, Іра, поздно камеру зацепила. Да, я поздно я камеру зацепила. Що ти ще розкажеш людям, кажи. Ма. Лучше помідори знімай. Які вони зараз зелені, це, потім почнуть помідорчики будуть. Там потім починати. Там уже, я вчора і ні. Ну що, зібрали ми мебель садову. Така у нас краса вийшла. Хто дивився попереднє відео, той знає, що цю мебель садову ми купували в Юске. Була акція на неї мінус 50%, 50%. От. Ой, Боже! І ми її купили. Сестра зібралася виїжджати вже. Зараз хочемо подивитися, як буде собака реагувати. Страшне мамине діти, це ужас один. Мамині діти. Ця сестричка вже додому їде. Ну, каже, всім до свидання. Ну, Луся! Все, ось там музика. Ось траву косе, так пахне свіжою травичкою, зелененькою такою прям. Такий аромат на всю вулицю. Дядечка відпочиває, все, подружки від неї вже поїхали. От, а я, ви знаєте, як привезли садову мебель, думаю, ну це все, я її буду, напевно, збирати, ну, дня два, то й три. Ну, думаю, якщо там знайомий дідь Вова не прийде, не поможе, то точно буду дня два збирати її. Коли сестра мені дзвони, питає, каже, ну що, мебель привезли? Кажу, та, подзвонили, хлопці сказали, що десь через час привезуть. Коли бачу, вона пише мені, каже, я щас приїду. І оце приїхала, мені допомогла, велике, звісно, їй дякую за те, що вона допомогла. Ми з нею так бістренько все скрутили. Коротше кажучи, ми молодці. Ми з сестрою молодці. Ма, а Ляля побачила, що ти, і ти до сусідів йдеш? А вона побачила, що ти йдеш, і зразу за тобою, ти бачиш? У нас Ляля дуже сусідів любить. Ні. Тепер буду кавувати та чаювати на садовій мебелі. Мені подобається. Так, я хотіла такого кольору коричневого, світло-коричневого. Більше такий коричневий, трошки сіруватим. От, але в наявності не було, і сказали, що її зняли з цього, з производства, коротше говоря. От. І це нам, ми замовили, нам зробили, і оце привезли через 2 тижні. Ну, це така мебель, не чисто чорна, тут є також такий сіруватий відтіночок. От, бачите,
От. Але мені, знаєте, що подобається? Що тут є молнія, і що можна чехли оці стирати, бачите? Знімається і стирається. Це великий плюс. Так, оце треба підрізати ножицями. Так що така красота. Я задоволена. Аби був мир на землі. Сидимо з мамою, відпочиваємо. А тут до нас дядя Вова приїхав. Ні, ну як хочете, як то. На яку арматуру? У мене арматура 20-ка. Бачите, як. Я її вбиваю в землю. Ну, фонарики мої. І натягую вірю. Так, ну що, як я обіцяла в коментарях, я показую ще раз, як сидять. І машина поїхала. Лялечка сидить, відпочиває. Так, як світять ці вуличні фонарі. Ось так вони світять. Ну, а я зараз ще світло на вулиці вимкну. Так, ну ось гляньте, я вимкнула світло на вулиці. І ось так воно без світла. Ну, мені подобається оригінально. Я ще оці повернула тепер на садову мебель. Вон, бачите, підсвічує. Непогано так, Альона моя. Я вмкнула вже світло. Так, ну що, стараюся, щоб все було, знаєте, в дворі гарно, чистенько, гарненько. Да, Ляль? Мені подобаються ці вуличні ліхтарі. Я хотіла спочатку купити, знаєте, такі наножки, такі як плафони. От. А потім мені сестра каже, от подивися, машини літають. От подивися, зверни увагу на ці камінці. Вони дивляться зовсім якось по-іншому, дивляться оригінально. Я так подивилася, звернула на них увагу, мені сподобалося. Сподобалась ідея сестри. От, і я собі таке купила ось. Так, непогано, гарно виглядає. У нас тут машини літають що днем, що ночі. Ну, ночі ні, звісно, бо комендантська година, а ввечері я маю на увазі. Годиннику 20 годин 50 хвилин, ну, майже 9 годин вечора. От, я це сіла, думаю, чи каву собі зробити, чи чаю, та посидіти, повідпочивати. Та змонтувати вам це відео. Напевно, зараз так і зроблю. Зроблю собі кавусю. Та відпочину. Бачите, як це, як піона вночі виглядає. Лялечка. Привіт. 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 Привіт, моя крихітко. Так, ну ми бажаємо всім тихої ночі. Завтра вам всім бажаємо гарних вихідних. Завтра субота. От. Відпочивайте, насолоджуйтесь весною, насолоджуйтесь цвітінням. Ну, дерев вже ні, ну, цвітінням квітів, ароматами такими весняними, пахне так все на вулиці. От. Так що і відпочивайте. Бо в понеділок знову на роботу. Да, Лілюсь, кажи всім пока-пока. Ну все, кажи всім пока-пока. Все, до нових зустрічей на моєму каналі.